представляємо вашій увазі ексклюзивну книгу мудрості у шкірі. Характеристики. Матеріали шкіра. Розміри 26,5 на 21 та на 3,5 см. Кількість сторінок 303. Це видання зібрало усю мудрість, що була накопичена людством протягом своєї історії. Вона сформована тут у вигляді афоризмів за авторством найвидатніших філософів та літераторів. Вони, як ніхто, можуть висловлюватися стисло, але містко. Книга буде ідеальним подарунком, який чекатиме на вас в онлайн-магазині «Фама».